Всім привіт! Сьогодні у нас ось такі номера європейські. Сьогодні я вам покажу такі, що з машини, яка продавалась. І що з ними можеш робити. Червоні. Не дивіться, почекайте. І відреворилась. Оце, бачите, оце біле. Дивіться, я відриваю. Масик, відійди. Я Масик це зліпав. Що з ними може статись? І це я їх не красив. Я украду. О, який це кайф. Ви діти свою ляпаю. От як нас обманюють уроки. От така якась краска. Ви діти свою ляпаю. Тут все так красиво. Ззаді така якась сіра штука, тут біла. Якась ерунда. Не знаю, може тут якийсь чіп під цим є. Тут якісь коди непонятні з 2001-го. А може знак Європи забрати тут? Де? Вот такая наша штука. Вот такая купа получилась. Якщо що, якщо у вас є непотрібні європейські номера з машини, яка продавалась, провірте.